Вот они у меня. Во. Одна, дві та п'ять копійок відсьогодні більше не в обігу. Тепер ці монети не є платіжним засобом. Із таким нововведенням від Нацбанку вже на власному досвіді ознайомився Віктор Васильович. Розповідає, коли розраховувався за воду, 5 копійок в нього вже не взяли. Передаю 50 і 25,5. А все, 5 копійок не беремо. Вилучення дрібних монет з обігу – частина рішення оптимізації Національним банком номінального ряду банкнот та монет гривні. В подальшому має залишитися 6 номіналів монет та стільки ж банкнот. Від сьогодні також буде поступово вилучатися і монета номіналом у 25 копійок. Вона при потраплянні в банки вже не повертатиметься в обіг. Більшість харків'ян до таких змін ставляться спокійно. Кажуть, копійки вже давно морально застаріли. Скоріше, це нормально, ніж. Ну, и если дальше, ну, просто дальше нужно будет как-то округлять цены, например. Если там, условно, будут выводить из обихода 5, 10, 25 копеек, просто будут округлять цены и будут вводить новые монеты. Если честно, мне без разницы, на эти монеты я их в доме там откладываю в определенном месте и все. Меняю. Много она собиралась, если учиться? Ну, я их часто в магазине там меняю и все. Не, ну, если много, то можно отнести. Ну, мне кажется, это старички в основном делают какие-то, которые там копили. Вони можуть віднести, а молодіжа цього робити не буде. Обміняти монети, які вийшли з обігу, можна буде безкоштовно впродовж 3 років до кінця вересня 2022-го. У свою чергу, економісти цю оптимізацію від Нацбанку пояснюють наслідками інфляції. Тому така ситуація була давно очікуваною. Адже з моменту введення в обіг копійок, а це 1996 рік, ціни зросли ледь не у десятки разів. Тому і виникає така ситуація, що такі дрібні номінали, вони перестали бути актуальними. Питання полягає через що? Звісно, через інфляцію. Тобто, візьміть останні 20 років, подивіться на сайті Національного банку, яка інфляція кожного року відбувалась, там девальвація, інфляція. Тобто, тому це закономірні речі. Це вже як результат минулих десятиріч чи минулих років. Тобто це не є от ситуація, яка от раптово виникла. Також, за словами Сергія Баранди, вилучення з обігу копійок навряд чи зможе призвести до негативних результатів. Більше того, певна міра інфляції штовхатиме економіку вперед. Питання ж лише в тому, який буде рівень цієї інфляції. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.